Літо для родини коників – це справжній вітамінний заряд та найактивніший період у році, адже усі гуртом вони вирощують одну з найкорисніших ягід – лохину. Близько 4 тисяч кущів розмістились на грядці просто навколо будинку, що в селі Пирогівці. Ми займаємося цією справою приблизно 3 роки. Тато просто в один момент вирішив спробувати. Закупили кущі, облаштували грядку та висадили. Як розповідають із власного досвіду, перший рік прибутку від справи очікувати не варто. Однорічні кущі вони не дають. Врожай вже на другий рік є невеличкий врожай, ну, тобто до грам, можливо, 200 з куща, може трішки менше. Вже з наступними роками урожай збільшується. Це багаторічний кущ, тому він росте досить довго. Вирощувати цю ягоду в нашій місцевості нелегко. Вона зазвичай росте у холодному помірному кліматі і в заболочених лісах. Тому на штучних плантаціях за кущами потрібен спеціальний догляд. Збирають ягоду що 2-3 дні. Щоб не пошкодити плоди, їх акуратно знімають з гілки одним ривком. У лохині міститься велика кількість цукрів, пектинів, мінеральних солей і вітамінів. Залізо з цієї ягоди майже повністю засвоюється організмом. Вона приводить в норму наш холестерин, рівень цукру, так само, знову ж таки, впливає на нашу серцево-судинну систему, на роботу шлунково-кишкового тракту. Рекомендовано, звісно, ягодів до 300 грамів на добу. Якщо говорити саме про лохину, то в середньому це 1-2 склянка. Високі ціни можна обґрунтувати тим, що в Україні плодоносної лохини не дуже багато, а попит чималий. На вартість впливають і особливості клімату та збору ягоди. Спочатку була дуже дорога. Було 400, 350 і потім почав спад. Лохину смакують як в сирому вигляді, так і виготовляють варення, компоти, конфітюр чи сушать. За кімнатної температури ягода пролежить максимум 3-4 дні. У холодильнику лохини зберігатиметься до 3 тижнів. Це холодильна установка, вона построєна для того, щоб лохини зберігалися при правильній температурі. При цьому вона зберігає всю свою властивість, вона йде тверда і солодка. Сезон лохини в Україні стартував ще в середині липня і триватиме до кінця серпня. Тому ще є шанс поласувати справжньою вітамінною бомбою.